So first we can ask him the same, just to write down his name, email, and title or organization. Yeah, okay. Start with the introduction then, his name and where he works, his title. Представьтесь, пожалуйста, расскажите, чем вы занимаетесь. Мене звати Сергій Лінкевич, і я приватний підприємець. Основний напрямок – це, мабуть, фінансово-економічні послуги. І плюс в мене зараз є невеличкий бізнес з рекламної діяльності на даний час. He's an entrepreneur and is doing financial economic services as well as has a little business in advertising. Okay, first we're going to start with the Peace Summit. Can we ask him to describe how he heard about the Peace Summit and why he decided to be involved? Як ви почули про Peace Summit і чому ви вирішили приєднатися? Коротко, може, ще трошки про себе почну, і воно буде зрозуміло, звідки взявся цей зв'язок. Взагалі, я є співучасником заснування громадської організації спільної україно-американської. Це де входять сім'я Фурсманів, сім'я Саламатових і ще пару наших колег, Євгеній Килимник, друзів. І також я. Це в 2011 році ми її заснували після відвідування Сполучених Штатів. І почали працювати з молоддю, почали працювати на таких засадах чисто волонтерського руху в частині імплементування, мабуть, такого інструменту, як TOP-фасилітація. Да? В цьому більш фахово знайомі це сім'я Фурсманів. Вони фахівці, вони привезли в нашу країну, вони почали з Борисполя. На той час я в Борисполі був депутатом міської ради. І відповідно ця співпраця у нас получилася вже як громадська організація. І до 2013 року, що нам вдалося, ми відправили декілька груп дорослих і молоді 2 групи. Двічі відправили, створили програму для відвідування штату Міннесота для молоді. Це молодь, будемо казати, така від 13 років до 16-17 років, яка ще в школі, але в старших класах навчалася. І з якою метою ми це? Для того, щоб вони на свої очі могли побачити розвиток демократичних інститутів Сполучених Штатів, де вважається один із центрів демократії. Взагалі, як воно там і що воно. Один раз краще побачити, чим 10 разів почути. Відповідно, вони відвідували і шкільні програми, вони навчалися, будемо казати, як слухачі. І також була одна група дорослих до 2013 року. Така була у нас діяльність, а потім стався Майдан. І будемо казати так, на тому етапі дуже багато було бажання допомогти тим, що вмієш, що знаєш, із свого боку. Також було велике бажання у наших друзів, сім'ї Фурсманів, якось своєю професійною знаннями, мабуть, поділитися більш актуальніше на той час, більш ширше. І виникла ідея, що оцей інструмент такого стратегічного планування, TOP-метод, його можна зараз на той час показати, надати його, створюючи таку площадку, як Peace Summit. І, по-перше, по-друге, була дуже така ситуація, вона в крайності розвивалась. Тобто революція, потім початок це весна
дій на Сході. Ще не такому було воно в загостренні, як зараз. Це вже бойові дії, це вже справжня війна. І хотілося діалогу, да, щоб діалог ми тоді залучили з різних регіонів. І на цій платформі був діалог. І от в організації я також приймав, ми ICA України, громадська організація, безпосередньо я приймав участь. В кожному були свої функції, кожен займався тим, що повинен робити, що міг. Це все на громадських засадах робилось, це все від поклика, як кажуть, власного бажання і душі. І я також на цьому піс-саміті був, як правильно сказати, ведучий, чи який оголошував виступ. У мене така була важлива відповідальна місія. Про це я, чесно кажучи, дізнався лише в день проведення піс-саміту. Але, на мій погляд, важко судити про себе самого, як і про самих нас, як воно вдалося чи не вдалося. Але мені кажеться так, що піс-саміт на той час він достатньо вдало проявив себе, тому що були різні люди з різними поглядами. Десь близько 300 чоловік було. Я не пам'ятаю, трошки, мені кажеться, навіть більше. Пройшло через цей піс-саміт. І, перше мінімум, це люди поспілкувалися, поділилися думками. Побачили, що можна працювати 10-12 чоловік за одним столом з різними поглядами, і випрацювати одні і ті ж ідеї, цілі, напрацювати їх, побачити, який може бути шлях. І це по-перше. По-друге, люди побачили, що насправді у всіх, в принципі, однакові цінності і бажання взагалом. Різні методи і інструменти можуть бути, але цілі однакові. Тому дуже такі насичені були дні. Ми тоді в готелі Хілтон проводили. Дуже багато сім'я Фурсманів вложила своїх зусиль. Я вам скажу. Кожен віддався цьому процесу. It all started in 2011 where they have established the NGO together with Forsman family, Skamara family, as well as European Economic. ICA. Ukraine. And they have been implementing the TOP facilitation methodology here, and also they created the youth exchange program with two groups of young people in Montreal to visit Minnesota. And the young people were high schoolers from the age of 13 to 17 to see democratic governing, to Sergey said that it's better to see than 100 times to hear, to kind of see how the system works properly, to get this experience and then come back here and share it with others. Also, they did that until 2013, and then revolution started and kind of changed their activities. And they worked together with Forsman family, and they really wanted to help Ukraine to go on a different level, to kind of share their knowledge and expertise, and to help with their professionalism and development of such professionals in here. And also wanted to show people how to use the TLP facilitation as a tool for strategic planning. And Sergey took part in Peace Summit as a speaker. He found out that he's going to be a speaker the day before the event. And and then around 300 people attended, and the first lesson learned was that people can exchange their experience, and it's possible actually to work with 10 to 12 people with different opinions. And second lesson learned is that essentially all people have the same values and the same goals, and
yeah, methods of achievement might be different, but essentially it's the same thing what people want. So, of course, my family put a lot of effort into organizing Peace Summit. It was really valuable learning experience, not only for him, but also for all participants. I have a few questions. The first, I'd like him to describe what it was like to be learning that he was speaking the day before, how he was able to prepare, and what his experience was like there. And the second question, referring back to Alexi's interview, and also Eugene, we talked about like the importance of the Peace Summit. And I want to change the question a bit and say not for Ukraine as a whole in terms of like what this event did for Ukraine, but what this event did for people who want to invest in Ukraine's future, what it did for activists or people working with developing Ukraine. And if this, sorry, can you have it all? Okay, and if this event was unique, if the Peace Summit is a new way of facilitation. Маю декілька до вас питань. Перше, як вам вдалося імпровізувати і все ж таки стати ведучим на пісні? Що ви робили для підготовки і просто розповісти, наскільки це був стресовий для вас досвід? Знаєте, саме важке це було почати. Тому що коли я почув, що я буду ведучим, коли це достатньо такий зал, де хол, він психологічне якесь навантаження, він такий багатий, інтер'єр. Тут представники різних регіонів, які з таким очікуванням великим дивляться на тебе і очікують щось, мені так здавалося, щось має бути неймовірне. Знаєте, десь як асоціація, що в циркі має вийти фокусник, який зараз такий зробить фокус, що всі там вау скажуть. І для мене це як сніг на голову серед білого неба було. Але я намагався бути таким, як я є. Я зрозумів, що відкрутитися не вийде, хто як не я. Треба брати на себе відповідальність. Тим більше я вам скажу, що дуже легко, коли ти в команді однодумців, коли ти в команді друзів. І коли мені здається, що це мені Іра Фурсман сказала, Ірина каже, будеш так дуже легко і дуже просто, будеш вести. А що мені говорити? Так каже, що? По ходу розберемося. От така була розмова. Тому воно легко було якось сказано, і так воно, мені кажеться, більш-менш легко і проходило. Але все імпровізувалося, можна так сказати, з колес. Тобто все, що ми дуже сильно готувалися, ми дуже сильно організовували це все. Але ж ви знаєте, коли ти багато продумаєш, це рівно неможливо продумати все. Тому що це було спонтанне рішення, це була спонтанна ідея. І досвіду такого не було. So it was really difficult to start because he was in this hall and all of the people were having different expectations from the event, and he was feeling pressure to fulfill this expectation. He felt like it wasn't a circus, everyone was waiting for this magical focus to appear. And he had this really serious talk with Irina, and she said, speak as if you were among your friends, and it was fully an improvisation, essentially, and they were planning really serious in the organization of this event, but of course you cannot organize or plan on everything in one single detail, so it was really, so there's always place for improvisation, and he just decided to embrace the challenge. Так, а друге питання, який, на вашу думку, Peace Summit мав вплив саме на учасників і, може,
надав їм якісь нові шляхи для подальшого розвитку. And I want to add, is it fair to suggest that Ukraine doesn't have a history of community dialogue, people coming together? І чи справедливо вважати, що в Україні немає історії, немає досвіду саме суспільного діалогу? Ну, на перше питання я відповім суб'єктивно, моя думка. Да? Ну, знаєте, як я думаю, що результат його видно зараз. А видно в чому? Видно, що дуже багато зараз різних державних структур, в принципі, то, що я собі уявляв, як я собі бачив ту ідею, яку ми спільно мали на меті, щоб люди навчилися випрацьовувати саме в державних структурах, випрацьовувати спільні рішення, при тому це спільні рішення мають випрацьовуватись не лише в площині урядовців, державних службовців, а в площині, де залучені безпосередньо ті, хто має користуватися тими всіми благами чи тими всіми результатами. Тобто це громада, це пересічні громадяни, це різні верстви населення, це молодь, це старше. Тому цей діалог цей інструмент мав показати, що можна вести цей діалог. І зараз я бачу, я вам скажу, що дуже багато використовується цього інструменту в державних структурах. Я просто десь чую, десь по телебаченню, десь мої наші партнери, колеги, фасилітатори, які долучились до цієї громадської організації, які на волонтерських началах, тобто не будучи членами організації, просто беручи до свого озброєння професійного, як інструмент цей метод, вони йдуть далі по своїм